Друзі, привіт! Всіх дуже радий бачити на своєму каналі. Уже давно не було відосів, надіюсь, ви скучили за мною. У мене все в порядку, я зараз знаходжуся вдома. В хаті трошки пусто, тому що живу я поки що сам. Котяра наша у тата Влади зараз. Ну, а сама Влада ще досі знаходиться за кордоном з мамою. Правда кажучи, я вже їм купив квитки. От, і скоро вони мають повернутися в Україну. Так що я цьому дуже радий. Ну, а поки що стараюся проводити час з користю. Трохи волонтерю, трохи допомагаю ЗСУ, донатчу. І почав знову вести свій старий новий канал, який називається UT TV. Там, де новини всякі і так далі. Я думаю, деякі з вас бачили. А ті, хто ще не бачили, обов'язково переходьте по посиланню в описі. Я там уже навіть встиг опублікувати один відос українською. От, коротше, там воно скільки? 11 тисяч підписників зараз. До речі, оцей весь неон я вже проскладав, тому що прямо зараз буду записувати вже наступний відос на цей новий канал. Подивіться, як прикольно воно виглядає, коли вимкнене світло. Ну, коротше, це треба зайдете оцінити повноцінно на моєму новому каналі. Там вже повністю все налаштовано і так, як воно має бути. А ще ось тут дивіться, що в мене є. Покупочка новенька. Saramonic Blink 500 Pro. Це, коротше кажучи, бездротова радіосистема. В народі її називають петличками, але простіше показати, ніж розказати. Тому зараз буде от така от розпаковочка. Мені самому вже не терпиться. Маленька така крутяк, я думав, воно більше. Коротше, ось це кейс, в якому знаходиться передавач і два прийомники. І до того ж, це не просто кейс, який для зручності транспортування. Ще він і по сумісництву заряджає оці от передатчики і прийомники. Бачите, там є контакти на оцій от штуці. І отут всередині є контакти. Відповідно, ви заряджаєте просто оцей от кейс. Потім, коли ви там покористувалися петличками, склали їх назад, закрили, і воно собі заряджається до наступного разу. Це дуже зручно, мені здається, прикольно. Ресівер. Ви причіпляєте або там на телефон, якщо через телефон знімаєте, або на свою камеру. Трансмітер вже чіпляєте на себе там і на вашого співрозмовника, наприклад, якщо ви там пишете інтерв'ю, або навіть якщо хочете записати стеріо, то можете обидва на себе причепити, але я такою фігньою займатися не буду, звісно. Там ще мають бути лавальєри. Угу, є вони, ось так. Тобто ви можете використовувати сам передатчик безпосередньо, просто причепивши його так от на футболку собі, або можете сховати цю штуку в карман, от, і вивести мікрофончик уже в себе під одягом десь отак от воно приблизно буде працювати. Ну все, ось дивіться, у мене в руках знаходиться передатчик. На камеру я сюди присобачив вже прийомник. Ставив цей дріт в роз'єм 3.5 для мікрофона. І все, дуже круто, що воно вже з коробки прямо працює. Тобто вже прямо зараз ви можете чути звук уже безпосередньо за цієї петлички, як я вам сказав. І зараз подивимося, який буде звук, якої якості, якщо от його чіпляти так, як я вам спочатку відоса сказав. Ну, має бути норм, до речі. І давайте порівняємо зараз от звук з петлички. Тепер звук з накамерного мікрофону, він недорогий, за 2000 гривень буквально. І десь от такої якості у вас буде звук, якщо ви взагалі нічого не купите і просто голою камерою, так би мовити, будете знімати. Тобто це звук на вбудований мікрофон. І, до речі, ще з самого початку відосу хотів вам розказати, як мене, бляха, намагалися наїбати під час війни в Україні український інтернет-магазин. Називається він Smash.ua, якщо я не помиляюся, зараз я вам покажу. Ось їхня сторінка в інстаграмі, до речі, 60 тисяч підписників, і серед підписників є купа моїх знайомих, друзів. І мені там сподобалася одна модель штанів, карго, чи як воно називається, типу такі з кишенями по бокам. От, замовлю я ті штани, нарешті мені дзвонять, стандартна процедура, підтверджують замовлення, і потім кажуть, тільки зверніть, будь ласка, увагу на то, що у нас там тканина така якась особлива на цей раз була, що вона трошки линяє, і саме через то вам треба буде штани попрати самі, без ніякого будь-якого іншого одягу, тому що вони можуть полиняти. І, бляха, мене вже це смутило, ще тоді я такий думаю, блін, точно, типу, їх замовляти чи ні, бо якщо вони линяють і ви вже наперед про це повідомляєте, що щось там штанами не так, то може не треба. Але потім я знов подумав, що, ну, блін, а яка альтернатива, типу, купити немає більше де. Думаю, окей, замовлю, поперу, фіг з ним. Але ще знаєте, що мене збентежило? То, що, а чого вони самі тоді їх не поперуть перед відправкою?
історію. Чого вони просять клієнта? Ну, думаю, фіг з ним, окей, зараз замову я, приїхала на нову пошту, я дістав, там, приклав до себе, поміряв, приходжу, бляха, додому, дістаю їх із пакета, зараз, до речі, покажу. Злощасні, зловонні штани, тому що вони насправді, бляха, смерділи, це саме перше, ні, це вже виходить друге, то, що мене збентежило, перше, то, що мені по телефону сказали, що вони линяють, а друге, що як тільки я їх дістав з пакету, вони, бляха, воняли, ну, я не знаю, чим, не то потом, міксом з поту, оцту і ще чогось, я не знаю, такого дуже кислого. Кислим чимось вони смерділи, коротше. Зараз норм після прання мого, так би мовити. Закидаю їх, коротше кажучи, в пральну машинку. Вибираю делікатний режим через те, що я вже спочатку знав, був попереджений, що вони линяють. А якщо тебе по телефону перед продажею вже попереджують, що щось з тканиною не так, то вже це, бляха, логічно, що треба їх делікатним режимом прати, бо, блядь, вже щось з тканиною не так. Це дуже важливий момент, я на ньому наголошую, через те, що там далі в історії ще будемо ми до цього повертатися. От. Поправ я їх, вони висохли, сушив я їх не там на батареї, знаєте, не феном їх сушив, я просто їх повісив на оцю от більєву вірьовку, воно висохло, і зранку я попрасував їх просто прасочкою легенько надягати, а вони, бляха, малі. Ну, тобто, зараз я вам покажу. Просто, якщо до прання вони мені були ось такі, то після прання вони такі підстрелені аж сюди стали. Щоб ви розуміли, бляха, штани збіглися більш ніж на 10 сантиметрів. Якщо бути точним, то там на 12 чи на 13. От так от вони виглядають. Коротше, кажуть, ті, хто шарять, це просто тупий плагіат, закос на оці, знаєте, класичні штани від Дікіс. Навіть оця нашивка на кишені з боку і та, блядь, сплагіачена по кольоровій гамі, там така ж квадратненька і так далі. Ну просто тупо, блін, злизано з Дікіс. Але якість ви самі побачили, яка. Це по-перше. І потім я, блядь, уже думаю, нахрена я їх взагалі купував, тому що оригінальні Дікіс, вони там коштують, навіть якщо їх з-за кордону замовляти, ну десь, я не знаю, ну може там 2000 гривнів. А тут якась, блядь, жалка підробка, тим паче от такої хуйової якості, яка смердить, яка збіглась, блядь, воно мені тисне скрізь. І 1000 гривнів, а з доставкою там 1100. Я таки вже думаю собі, ні, ну це вже точно бред, бо якщо там просто смерділи вони, це одна справа, а коли вони вже навіть там збіглися так, що я їх носити просто не можу, то це тупо, ну, відвертий брак, і треба це повертати відправнику. От, я пишу їм в інстаграмі, розказую про таку от ситуацію, мене сходу ж починають питати, а скиньте фото, а чи ви не брешете, ну, бляха, це вже тупо, що мене це навіть збентежило, які там фото, а вони от з лінійкою, там, сантиметром, щоб ми побачили, що вони дійсно там на сантиметр, хоча б менше, так якось жубляха там не на сантиметр, там більше, ніж 10 сантиметрів вони збіглися, ну це нереально, це не має так бути. Тут уже допити, а в якому режимі ви прали, а скільки градусів, а скільки обертів, я їм все, бляха, сказав. Знаєте, що після чого я почув? Ну, ви знаєте, згідно там вимог нашої компанії, наших правил внутрішніх, так як ми не можемо перевірити, чи дійсно ви прали в такому от режимі, то поверненню річ не підлягає, ви самі її зіпсували. Блять, а нахріна ви мене тоді задрачували? От на що цей був допрос такий, якщо ви все одно потім скажете, що та ми ж перевірити не можемо, ти, коротше, брешеш і все. Ну ви розумієте просто, який маразм? Там собі вартість тих штанів разом з вартістю тканини і пошивом, ну десь може, ну 150 гривень, мені здається. Важко дуже таку камеру на витягнутій руці тримати. Ну коротше кажучи, якщо дуже стисло і по суті, то я був вражений тим, от наскільки людям репутація, ну взагалі нічого не варта. Ну то просто, от давайте посудимо з вами разом. Якщо вже фінальна вартість тих штанів була там щось 1000 гривнів, то собі вартість їх, ну там разом з тканиною, разом навіть з пошивом, ну гривнів 150, мабуть. Вам реально ваша репутація дорожча, ніж ті, бляха, сраних 150 гривнів? Серйозно? І це, блядь, під час війни, під час реального військового стану в країні ви найобуєте своїх клієнтів, своїх покупців? Ви вже свідомо, наперед знаючи, що тканина бракована, блядь, відправляєте клієнту виріб, самі просите його попрати, я відповідно так і роблю. А після того, як я їх поправ, і вони, блядь, збіглися, то ви кажете, а все. А все, це ж ви їх попрали, це ж не ми. І потім, бляха, я от повертаючись назад, уже починаю розуміти, чого не вони їх попрали.
Чого саме клієнта вони просять попрати? А щоб до них потім запитань не було, ну знаєте, типу, а ви самі там зіпсували, то ви щось з машинкою там не розібралися, от і все. Я реально був, бляха, здивований таким підходом до свого бізнесу, тому що для мене це, блядь, незрозуміло реально. Коротше кажучи, не один день я з ними переписувався, уже, блядь, після того, як я 10 разів їм написав, що, блін, якщо ви мені не повертаєте кошти, бо це вже суто принципова справа, то я вам зроблю реально дуже круту рекламу, на яку ви дійсно заслуговуєте, щоб всі знали, що таке речі від там бренду Smash, і щоб ті люди, які захочуть у вас щось купити, будуть готові до того, що їх наїбуть, що їм відправлять, ну, свідомо браковану якусь річ, а потім гроші за це не повернуть. І от ви знаєте, о чудо, вже на момент запису цього відосу, щойно вони мені тільки сьогодні, я не знаю, скільки вже днів пройшло, може тиждень, бляха, вони тільки-тільки от написали мені: добре, скиньте нам реквізити. Але гроші ще не прийшли, я ж не знаю, скільки ще часу займе то, що вони будуть повертати. Але в будь-якому випадку, навіть там, незважаючи на те, повернуть вони мені гроші чи ні, я в будь-якому випадку це відео опублікую, і в будь-якому випадку я був налаштований на те, що я вам це розкажу, тому що так не має бути. Ну, клієнтів, ну, не мають так найобувати. Там переписка реально, от просто сюр, я там збоку десь прикладу, чи вже ви, може, пролистав, я там подивилися, ну, піздець, просто почитайте і ахерейте від того, наскільки от люди некомпетентні у своїй справі, в якої вони займаються. Так, і це ще ж у мене є якісь підписники, типу, там, якихось там 20 чимось тисяч в Інстаграмі, там, 40 чимось тисяч в Ютубі, розумієте? І от, не дивлячись навіть на це, зі мною так спілкувалися, я просто собі уявляю, якби, ну, якась там домохазяйка замовила там футболку для свого чоловіка, у якої 20 підписників в Інсті, то вони просто її би навіть не відповіли б там в Інстаграмі, в Директі, та й все. Просто б сказали б ні, там, за нашими правилами ми не повертаємо. І все, розумієте? Оце мене бісить. Так не має бути. Це піздець, яка несправедливість, бляха. Фух, ну все, давайте без негативу, давайте про щось нормальне поговоримо. До речі, влоги я далі збираюся знімати виключно українською мовою. От скоро, я думаю, дуже скоро вже будуть звичайні, звичні для вас відоси, але не на звичній мові. Так що ті, хто скучили за влогами, очікуйте, найближчим часом буде вже не отакий от відос з квартири, просто хіровий якийсь нудний, а реально нормальний якийсь влог. Ну і на рахунок української, то, що вас бентежило, більшість з вас дуже бентежило, було дуже багато срачки в коментарях, там переважно від російськомовних моїх глядачів, на рахунок того, ой, а кому ти будеш треба, хто тебе там буде дивитися, та це ж твій бізнес, це ж твій заробіток, дурак, сам собі там гірше зробиш, типу, і так далі. Так от я вам відповідаю. По-перше, на моєму каналі десь, ну, біля 70% моїх глядачів – це українці. От. Тобто росіян в мене насправді дуже мало. А навіть якби було багато, то війна, блядь, в моїй країні – це, ну, дуже поважна причина для того, щоб навіть цього було б достатньо для того, щоб прийняти отаке от рішення і перейти суто на українську мову. Але якщо навіть ми відкидаємо це, то там фактор заробітку, давайте от я просто на чистоту вам розкажу, що мені і до війни цей канал, ну, насправді, ну, майже не приносив доходу. Там в якісь кращі часи, коли я там 5 або може 6 якихось відосів публікував за місяць на каналі, то мені там, ну, баксів 300, може 350 капало. Це більше всього, це вистачало, мабуть, тільки на оренду квартири. Все, це без їжі, без там якихось розваг, там подорожі і так далі. Ну, майже нічого мені цей канал не приносив. А зараз, після війни якоїсь хера ще з монетизацією якісь трабли, тому що, якщо, наприклад, там стандартний відос раніше на 20 тисяч переглядів мені там, умовно кажучи, якихось там 20-25 баксів приносив, то зараз там 4 або 3 долари на відосі з такою же кількістю переглядів. Тобто ви самі розумієте, що зараз просто на монетизації я взагалі нічого не буду заробляти на цьому каналі. Мені похуй, мені, ну, дохід не приносить цей канал. От, я довго думав взагалі, чи варто щось там продовжувати сюди знімати, чи ні. Моральний якийсь момент там був присутній, але от знаєте, до цього часу трошки морально-ментально я вже відійшов, да, трошки розстав і вже готовий, мабуть, знімати. І ще зрозумів ту річ, що, ну, блядь, в будь-якому випадку я робив це завжди не заради грошей, а саме через те, що мені це просто цікаво. Мені завжди було в кайф знімати відос, потім його монтувати, публікувати, так от потираючи ручки, очікувати ваших переглядів, якихось нових коментів, дивитися от за статистикою, як там набігають ці перегляди, нові там лайки і так далі, ваші баталії там, обговорення в коментарях і так далі. Це дуже цікаво і це, воно, знаєте, як підбадьорює, короче, і підначує тебе на те, щоб ти далі щось таке саме робив. І ви знаєте, досі, мабуть, воно в мені не вмерло, тому навіть якщо на цьому каналі там залишиться дуже мало переглядів,
то я все одно буду продовжувати знімати сюди відоси. Але, тим не менш, я думаю, що я не пропаду. В мене ще є плани на декілька проєктів, про які я поки говорити не буду. Но про один можу розказати. Це то, про що я вам казав на самому початку відоса, про мій канал UT TV. От, на той канал я дуже регулярно буду знімати відео. Це точно вже стопудово. І ще там пару проєктів, але вони от поки що в підвішеному стані, так би мовити. Ну, от і все. Дуже вдячний вам за те, що подивились це відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, то обов'язково їх пишіть в коментарях. Я постараюсь на них відповісти в наступних відео. І всім на все добре. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Слава ЗСУ! Пока!